Вітаю в ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Постійний форум ООН з питань корінних народів. Що говорили про Україну і чи брала участь Росія? Затримання росіянами Леніє Умерової. Де вона зараз та що роблять правозахисники? Наприкінці квітня цього року відбулася 22-га сесія постійного форуму ООН з питань корінних народів. Участь в ній брали і представники України, зокрема представники корінних народів нашої держави. В минулому році Україну вперше в історії обрали до постійного форуму ООН з питань корінних народів. Туди більшістю голосів був обраний Сулейман Мамутов, юрист-міжнародник і представник кримсько-татарського народу. З ними поговоримо одразу після наступного матеріалу, який більше розкаже про сам постійний форум. У світі близько 5 тисяч корінних народів, які проживають у понад 70 країнах. За даними Світового банку, близько 476 мільйонів людей на планеті є представниками того чи іншого корінного народу. Постійний форум ООН з питань корінних народів створили у 2000 році. Це масштабна подія, на яку збираються представники корінних народів всього світу. Робота над ним розпочалася за 8 років до першої сесії з промови тодішнього прем'єр-міністра Австралії Пола Кітінга. У грудні 1992-го він з трибуни звернувся до корінних народів Австралії. Це ми проводили розкуркулення. Ми забрали традиційні землі і зруйнували традиційний спосіб життя. Ми принесли хвороби та алкоголь. Ми відібрали дітей у їхніх матерів. Ми практикували дискримінацію та відчуження. Це було наше невігластво та наше упередження. І наша неспроможність уявити, що такі речі можуть робити з нами. Саме ця промова Пола Кітінга лягла в основу постійного форуму. Його мета полягає в обговоренні питань корінного населення, пов'язаних з економічним і соціальним розвитком, культурою, навколишнім середовищем, освітою, охороною здоров'я та правами людини. Цьогоріч вперше за 22 сесії Заходу місце Російської Федерації на форумі посіла Україна, а російська делегація не була обрана до складу Заходу. Надалі поговоримо з самим членом постійного форуму ООН з питань корінних народів від України Сулейман Мамутов. Вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Вітаю, дякую за запрошення. Я б хотіла, щоб на початку ви пояснили нашим глядачам, наскільки це важливо, що зараз вперше є представник України і представник корінного народу України на цьому форумі. Дякую за питання. Я думаю, що це досить важливо з того аспекту, що перша Україна представлена дійсно саме в складі і представлена експертом, тобто членом форуму. Що це дає? Це дає те, що під час обговорення актуальних проблем, з якими стикаються корінні народи, з порушенням своїх прав, у нас є можливість більш активно просувати, тобто ті проблеми, які стосуються нашого регіону. Тут я хочу відмітити, що хоча я був номінований державою Україна, як член форуму, дуже важливо пам'ятати, що я є як незалежний експерт цього форуму, так само, як всі інші експерти. Всього їх 16, 8 з яких обираються номінуються урядами, а 8 організаціями корінних народів. І до цього позиція нашого регіону, а цей регіон, він включає в себе не тільки Україну, він називається Східна Європа, Російська Федерація, Центральна Азія та Кавказ. От цей великий регіон зазвичай був представлений одним делегатом або експертом з Російської Федерації, і ще в історії форуму потрапляли експерти з Естонії. От така ситуація. Тому це вперше, коли експерт з України має можливість більш
ґрунтовно висвітлювати ту ситуацію, яка стосується цього регіону, не обмежуючись якоюсь одною країною. В минулі роки чи пропонували і чи була можливість у представників України та у експерта з України власне бути присутніми і розповідати про те, що відбувається в Україні, зокрема в Криму, на тимчасово окупованих територіях? Бо розуміємо, що представники Росії не згадували і не говорили про ті утиски і про ті переслідування, які там відбуваються. Ну, делегація Меджлісу кримськотатарського народу брала участь у сесіях форуму єдине в якості просто делегатів. Таких делегацій, як ви розумієте, дуже багато, зважаючи на кількість корінних народів у світі. От в квітні, зазвичай, за традицією, в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку проходить щорічна сесія постійного форуму з питань корінних народів. І на цій сесії збирається дуже багато корінних народів. Це десь, цього року, наскільки я розумію, було десь близько 300 делегатів, може більше. Але є 16 експертів, які уповноважені на сесіях, що присвячені конкретним тематикам, слухати виступи як самих корінних народів, так і держав-членів ООН. І відповідно до того, що експерти почули, що вони уповноважені збирати це в окремий щорічний звіт, де форум надає рекомендації одному з головних органів ООН, економічній і соціальній раді, а також державам-членам ООН через цей орган, щодо того, що має бути зроблено, щоб посилити захист корінних народів в усьому світі і в окремих регіонах. І в цьому, в принципі, одна з головних, доданих вартостей або цінностей форуму. Він є одним з головних органів системи ООН, який формує стандарти того, як необхідно забезпечувати права корінних народів. Оці рекомендації зараз, які, я так розумію, напрацьовуються там, можливо, вже напрацьовані, чи там в цьому році буде якісь рекомендації до Російської Федерації в контексті корінних народів і тимчасово окупованих територій? Це цікаве питання. Справа в тому, що я, на жаль, не можу на нього повністю і в повному обсязі відповісти, тому що робота експертів форуму, вона ще триває, і якраз сьогодні вранці продовжується обговорення щорічного звіту з цими рекомендаціями. І тема агресії не спровокована, як це проговориться в ООН, не спровокована російською агресією проти України і її вплив на корінні народи регіону, на корінні народи і України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, так і на корінні народи, які проживають безпосередньо на території Російської Федерації. От тема впливу війни і агресії, повномасштабної військової агресії Росії проти України, впливу її на корінні народи, вона активно обговорюється. Але я не можу сказати вам до кінця, чи буде це включено до звіту цьогорічної сесії чи ні. Важливо пам'ятати також про те, що форум складається, окрім мене, з 15 інших експертів, які представляють різні країни. І процедури форуму передбачають прийняття і затвердження звіту за шляхом консенсусу, шляхом досягнення консенсусу. Тому про якісь кінцеві результати я зможу вас повідомити не раніше, ніж сьогодні ввечері за нью-йоркським часом, можливо, в понеділок. Чи ми зараз можемо говорити про якісь короткострокові або результати, які вже є, але або які будуть найближчим часом, власне, по результатам цього засідання, можливо, по результатам якихось певних, розмов або ініціатив, які були там озвучені? З важливого, що стосується нашого регіону, я можу вас запевнити, що
експерти форуму, звісно, тепер набагато більше і глибше розуміють тему, що пов'язана з нашим регіоном, і, зокрема, з Україною і участю з тим, що відбувається з корінними народами на тимчасово окупованих територіях України. І багато експертів вони висловлюють свою підтримку щодо того, що ця ситуація має бути також висвітлена в звіті ООН, в звіті постійного форуму. Це напевно, один з таких серйозних результатів. Що можу сказати про те, що в звіт потрапить, скоріш за все, я не можу цього стверджувати, звіт, скоріш за все, потрапить положення, яке рекомендуватиме підготувати двом експертам форуму нове і, звісно, цікаве дуже дослідження, яке стосується розробки керівних принципів для держав і корінних народів щодо створення автономії, які вважаються головним елементом у праві у реалізації корінними народами свого права на самовизначення відповідно до декларації ООН про права корінних народів. От це такі одні з найцікавіших моментів, які, мені здається, дійсно є актуальними для України. Я хотіла також спитати ваші особисті враження. Ви спілкувалися з іншими делегатами, з учасниками форуму, з експертами. По вашим відчуттям, наскільки взагалі представники інших країн, інших корінних народів знають те, що відбувається в Україні, розуміють, що Росія є агресором, що Росія веде війну на території України, і про ті утиски, які були не тільки після 24 лютого, а і з моменту окупації в 2014 році? Це цікаве питання. Я думаю, що знають мої враження такі, що про цю ситуацію знають всі експерти без виключення. Справа лише в рівні їхньої обізнаності і тому, наскільки це, знаєте, теж може бути актуальним, тому що є певні країни, які також стикаються з дещо схожими, я не скажу, звісно, що повністю, але з дещо схожими ситуаціями, які включали в себе і війни, і їхній вплив такий серйозний на корінні народи. І, можливо, представникам цих експертам, членам форуму з цих країн, вони краще розуміють саме про що це за собою, які результати це може мати. І є також експерти з країн, які просто принципово вони підтримують те, що необхідно висвітлювати серйозні порушення прав, як загальних прав людини, так і прав, які стосуються прав корінних народів, колективних прав. Але я не можу сказати, що серед членів форуму, знаєте, є якась така консолідована думка абсолютно всіх членів, які вважають, що необхідно вказувати конкретні ситуації. Є також думка деяких експертів, які вважають, що необхідно зазначати все, що стосується воєн, збройних конфліктів, як міжнародних, так і внутрішніх, якимись там загальними, знаєте, реченнями. І в цьому плані серед членів форуму є відмінні думки, я би так це сказав. І ведеться діалог. Такий активний діалог щодо того, має форум у своїх документах чітко вказувати на те, хто порушив права, яка держава і який народ постраждав. І все-таки необхідно обходитися якимись загальними фразами. Така позиція присутня щодо використання загальних фраз, і вона ґрунтується на тому, що необхідно уникати політизації. Там досить багато, знаєте, таких є
аргументів, що якщо ти називаєш державу порушницю, то це призведе обов'язково до того, що вона відійде від діалогу з постійним форумом і його членами. Ну, тут в мене є відповідь на те, що, в принципі, в певних ситуаціях цього діалогу ніколи не було. І якщо прямо не зазначити на якусь конкретну ситуацію, то проблеми корінних народів в регіоні можуть просто погіршитись. І якщо є гостра реакція якоїсь з делегації, якоїсь держави на її позначення в звіті форуму, то це навпаки означатиме, що форум працює ефективно і сприяє тому, щоб держави звертали увагу на такі грубі порушення, серйозні порушення прав корінних народів. Дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був член постійного форуму ООН з питань корінних народів від України Сулейман Мамутов. І далі ми продовжимо цю саму тему і поговоримо з менеджеркою Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротке. Вже на зв'язку. Вона також була присутня на засіданнях форуму. Вітаємо вас. Доброго дня. Ми поспілкувалися, власне, з членом постійного форуму ООН про його враження. І я би хотіла почути ваші враження загальні від того, що відбувалося, від того, що ви почули, з ким вам вдалося поспілкуватися. Дійсно, з 17 квітня по сьогодні відбувається 22-га сесія постійного форуму ООН з питань корінних народів. Це було вперше наша офлайн-участь, починаючи з 2020 року, з періоду ковід, коли були значні обмеження, і форум проводився у гібридному форматі. Минулого і позаминулого року ми брали участь онлайн. І, звісно, що в цьому році участь офлайн – це зовсім по-іншому сприймається, тому що у тебе насправді з'являється більше можливостей комунікувати і доносити ту інформацію, просувати ті питання, які тебе хвилюють, не лише під час виступу на пленарних засідань, а також і шляхом індивідуальної комунікації. Я та голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, пан Іскандер Барієв, ми, звісно, що брали активну участь у пленарних засіданнях, але враховуючи, що велику кількість учасників, бажаючих виступати, це була збалансована представленість, але тим не менше майже на кожній панелі ми виступали, і у нас були досить успішні заяви, які знаходили підтримку від присутніх в залі, як і представників держав, так і представників, що найбільш важливим є представників корінних народів світу. Звісно, що люди знають про ситуацію в Україні в більшості випадків. Вони знають про ситуацію в Україні, вони обізнані про ситуацію з окупацією Крима, про ситуацію з корінними народами. Дуже тішить, що, наприклад, спеціальний доповідач з питань справ корінних народів Франциска Каля-Цай, він, до речі, до того, як був призначений спеціальним доповідачем, був послом Гватемали в Україні. Він дуже добре обізнаний ситуацією в Україні, і в тому числі з кримськими татарами. Тому він нам казав, що я знаю, але знову ж таки загальний запит – це більше інформації, це надавати більше даних про те, що відбувається, конкретних прикладів. Також ми мали можливість індивідуально поспілкуватись, провести зустріч з президентом експертного механізму, з паною Бінотою Хамає, і також просила, оскільки саме експертний механізм в цьому році буде публікувати свій звіт про мілітаризацію земель корінних народів, ми просили звернути увагу на Крим, на Україну. Ми подавали зі свого боку, ми виконали все, що від нас залежало для того, щоб ця інформація була включена у світ. Ми попросили звернути на це особливу увагу, оскільки членом експертного механізму від нашого регіону є громадянка Російської Федерації, яка, на жаль, підтримує політику своєї країни, підтримує дії, які відбуваються в Україні. Ми розуміємо, що тут можуть бути певні перешкоди тому, щоб наша інформація і позиція нашої країни була відображена у звіті. Тому ми говорили з президентом експертного механізму, просили звернути увагу. Знову також ми говорили з президентом постійного форуму, також щоб більше звертали увагу на ситуацію з корінними народами в Україні, оскільки це дуже вразлива є група, яка
яка також страждає від окупації і від того, що відбувається на нашій території вже не лише з 22-го року, а з 14-го року. І також, що ця політика дискримінації, переслідувань корінних народів, вона розповсюдилася і на Херсонську, Запорізьку область, де, як ми знаємо, компактно проживають представники корінних народів. А якщо казати про реакцію і про сприйняття з боку представників корінних народів світу, які, скажімо так, не займають якихось позицій чи посад у структурах ООН, то також була дуже велика зацікавленість. Це і Гаваї, і Індія, і Латинська Америка, дуже і країни Океанії. Знову ж таки, рівень обізнаності різний. А якщо говорити про країни європейські, представників корінних народів з європейських країн, звісно, вони більше обізнані. Чи Північна Америка, вони більше знають про те, що відбувається в Україні, але в цілому про нас знають, і в цілому є ось це розуміння того, що наша боротьба, вона є правильною, що ми боремося за наші території, за наше право на існування, за наше майбутнє, і тому підтримка, вона є. Дуже багато напрацьовано ідей і пропозицій щодо подальшої співпраці. Ми вже повернулися в Україну, і тому зараз вже з наступного тижня будемо активно працювати над тим, щоб ще більше по всьому світу дізнавалися про те, що відбувається в Криму, про те, що відбувається в Україні, і про стан корінних народів в Україні. Ну і також ви вже згадували про те, що більшість країн розуміє загалом, що відбувається, попри те, що не було власне представника Росії як постійного члена, але росіяни все одно були і вони все одно виступали. На відео, які ми показували з форуму, там був зокрема і представник Росії. Ви на своїй Фейсбук-сторінці викладали його спіч. Не хочу переповідати, але власне коротко кажучи, він звинувачував Україну в утисках корінних народів і навпаки казав, що в Криму всі можливості надані. Як взагалі на це реагувала зала? Ну і ми розуміємо, власне, для чого вони робили, але як і під час виступу, і поза виступом реагували взагалі на учасників від Росії? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про офіційного представника делегації як країни, то в цілому особливість постійного форуму ООН є в тому, що корінні народи, вони у своїй більшості, як правило, мають певні проблеми з державами, і тому у них вже в принципі є певне упередження, ставлення до того, що заявляє держава. Розуміючи, що з 2014 року ми активно працюємо на цих майданчиках і розповідаємо, що Росія бреше, що Росія розповідає неправду, що наша територія окупована, що представницький орган заборонено, то люди, які не перший рік вже беруть участь у цьому форумі, вони розуміли, що все це просто черговий акт пропаганди. І знову ж таки, починаючи з 22-го року, коли весь світ розуміє, що від Росії нічого притомного почути не можна, то реакція під час виступу, звісно, його ніхто не перебивав, бо процедура не передбачає цього. Але в цілому це просто було прийнято, як то кажуть, до відома, і ніякої особливої реакції на це не було. Тобто, і знову ж таки, коли ми спілкувалися вже в кулуарах з представниками інших корінних народів, як один мені сказав, каже, я тут 3 дні слухав його анекдоти, що він там сказав і що він хотів донести, так і не зрозумів. Тому, така, скажімо, реакція. Якщо говорити про представників, скажімо так, корінних народів Росії, нібито, це, чесно, я була дуже вражена, наскільки люди можуть, я не знаю, чи то вони, їм платять величезні кошти за те, щоб вони все це розповідали і розказували, як там погано впливають санкції, які вводять західні країни, і це перешкоджає корінним народам Росії доступі до технологій і таке інше. Але при тому він жодного разу не згадав, що кількість представників корінних народів його народу, які були відправлені на війну і були вбиті і загиблі в Україні, про це він чомусь жодного разу не згадав. Тому, знову ж таки, це виглядало дуже дивно. Дуже дивно почало виглядати, коли на одному із пленарному засіданні один з таких представників почав розказувати, який гарний президент Путін, і просто це у половини залу викликало повне нерозуміння того, що це відбувається, бо всі прекрасно в світі розуміють, хто такий Путін, і особливо в світі останніх подій і видачі арешту Міжнародного кримінального суду і все інше. Тобто це виглядало просто недолуго.
Ну і окрім того, ви в Фейсбуці вже писали про те, що є короткострокові результати і, власне, можуть бути і довгострокові. Якщо ми коротко говоримо про те, що вже є, і, власне, яких результатів ми можемо чекати від і участі Росії, і від самого постійного форуму ООН. Ну, дивіться, як я вже казала, короткостроковими результатами є те, що ми поїхали, ми висвітлили цю тему, ми дали цю інформацію світовому співтовариству. Це спровокувало те, що у нас вже заплановані певні інтерв'ю в міжнародних виданнях корінних народів в різних країнах, в країнах, які до цього жодного разу про Україну чи Крим не писали. Заплановані певні напрацювання щодо проведення спільних заходів з різними інституціями світовими. І це є, я вважаю, на мій погляд, це є короткостроковими результатами, оскільки це нові контакти, нові можливості просувати нашу тему. Довгостроковими це має бути звіт, підготовлений, оприлюднений вже за підсумками роботи 22-ї сесії постійного форуму ООН. І дуже важливо буде, що буде відображено в тому звіті, в тому числі з того, що ми надавали, яку інформацію ми надавали і про що ми говорили на форумі. Оскільки всі ці звіти, резолюції, всі можливі якісь рекомендації таких органів, вони, хоч і не є юридично обов'язковими, але вони дуже важливі для того, щоб фіксувати і документувати певні позиції і певну ситуацію. І в тому числі це також буде дуже важливим і в майбутньому, коли ми будемо мати якесь міжнародне розслідування по ситуації в Криму. Це також важливо в контексті нашої справи в Міжнародному суді щодо расової дискримінації в Криму українців і кримських татар. Це дуже важливо, оскільки це посилює нашу позицію, і це має допомогти нам отримати переконливий результат у вигляді нашої перемоги саме в таких інституціях. Також, коли є такі відображення, особливо якщо є якісь конкретні приклади і історії, це також нам полегшує задачу говорити про певні репарації для людей, які стали жертвами цього режиму. Тому так, для нас це дуже важливо, щоб це було. І знову ж таки, це немало важливо з точки зору історичної справедливості, коли через багато років, знову ж таки, дослідники, вивчаючи ці матеріали форуму, вони будуть бачити, вони будуть знати про все те, що відбувалося на нашій землі. Ну і окрім того, що розповідали про те, що відбувається в рамках форуму, ви також після цього брали участь в заході додаткової сесії ОБСЄ, знову ж таки розповідаючи про порушення прав людей, про те, що нині відбувається в тимчасово окупованих територіях. Як це відбувалося там? І знову ж таки хочу, аби ви нагадали нашим глядачам, чому важливо постійно повторювати і постійно на різних майданчиках про це розповідати. Так, 24-25 квітня в ОБСЄ проходила друга додаткова нарада з людського виміру. Загальна тема наради було катування та інші серйозні порушення міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини. Особливий фокус був на такі порушення в умовах конфліктів, збройних конфліктів. Тому, звісно, що ми не могли не брати участь в цьому заході і не могли не їхати і не розповідати про те, що відбувається як в Криму, так і на нових окупованих територіях. 24 квітня ми провели сайт-івент, який відвідали представники дипломатичних представництв при міжнародних організацій в ОБСЄ у Відні, які були дуже вдячні нам насправді за надану інформацію. Ми розповідали, у нас було 5 спікерів, кожен з яких розповідав і про катування в Криму, про катування на нових окупованих територіях, про депортацію дітей, про переслідування. А також особливий акцент ми зробили на тому, що катування спортсменів. Ми знаємо, як Російська Федерація використовують всі можливі міжнародні майданчики, в тому числі спортивні, для просування своєї пропаганди, але при тому всьому вони, навіть кажучи, що вони підтримують спортсменів, вони катують їх, вони знущаються над ними. І про це ми також говорили про те, що неможливо допускати у жодному статусі російських спортсменів, особливо які підтримують цю політику, до участі в міжнародних заходах.
Також ми говорили і про те, що можна або що мають робити наші партнери з різних країн світу для того, щоб притягнути до відповідальності винних. Зокрема, ми говорили про запровадження персональних санкцій за аналогією акту Магнітського, оскільки саме персональна відповідальність за кожний вчинений злочин – це найефективніший вид відповідальності і найефективніший спосіб запобігання повторення такого у майбутньому. Про це ми говоримо з 2018 року, і зараз вже є певні позитивні зрушення у цьому напрямку, коли країни починають активно приймати національні закони щодо імплементації міжнародних санкцій. І я вважаю, що в цьому немала заслуга нашої організації. Чому важливо на різних міжнародних майданчиках говорити, оскільки Російська Федерація, російська пропаганда активно працює на всіх міжнародних майданчиках, щоб просувати свою пропаганду. Вони не завжди це роблять самі. Завжди це роблять прямо. Часто вони використовують або раніше це їм вдавалося легше країни, якісь сателіти, які залежали від них країни-партнери, як вони їх називають. Зараз це складніше, бо більшість країн намагається все ж таки дистанціюватись. Також Російська Федерація активно використовує інструмент третього сектору на громадських точніше організацій, коли вони самі їх фінансують, вони їм кажуть і дають заготовлені тексти виступу, що вони мають розповідати, і таким чином вони створюють присутність і видимість цього. Наприклад, попередні роки дуже активно брали участь представники Православної церкви Московського патріархату, які розповідали про утиски певні релігійні. В Україні зараз їх не було. В цьому році, наприклад, в ОБСЄ був лише один представник від громадського сектору з Російської Федерації, який розповідав про те, як злобні нацисти українці катують військовополонених росіян і знущаються над ними як тільки можуть. Але знову ж таки була дуже жорстка реакція і представників Європейського Союзу, і інших країн, які казали про те, що ми чудово розуміємо, що це все неправда, і всі ці спроби дискредитувати і Україну, і українську армію, вони не матимуть успіху, але тим не менше вони не полишають цих спроб і намагаються просувати ці пропагандою. Тому дуже добре, що, наприклад, в ОБСЄ, на відміну від постійного форуму, Україна була представлена багатьма різними громадськими організаціями правозахисними. І дуже добре, що було проведено декілька сайд-івентів, оскільки сайд-івенти – це можливість більш детально і більше інформації дати, оскільки на пленарному засіданні у тебе є лише 3 хвилини, і тобі треба за ці 3 хвилини просто розказати про всі ці жахливі злочини. Тому це важливо. Знову ж таки, ми розповідали і про те, як документувати, що ми робимо, оскільки це хвилює ОБСЄ і всю світову спільноту. Ми з нами зараз йдуть розмови і про створення певного реєстру, і про відшкодування, і репарації. Але щоб все це було на цьому етапі, дуже важливо задокументувати кожен злочин, забезпечити все це доказовою базою, щоб в майбутньому дійсно бути ефективними і в плані відновлення справедливості. Я не знаю, там буде ресурсі чи в якому виді, які компенсаторні механізми будуть застосовані, але щоб все це було доступно для наших громадян. Я думаю, що ми обов'язково будемо повертатися до теми фіксації, до теми майбутніх відшкодувань. Дякуємо дуже за вашу роботу, за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Людмила Коротких, менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру, була з нами на зв'язку. Ну і ми говорили про те, наскільки важливо на міжнародній арені говорити про всі ті утиски і переслідування, яких зазнають українці і корінні народи України від росіян. Але це відбувається насправді не лише на території України, не лише на тимчасово окупованих територіях. Майже 5 місяців росіяни утримують кримчанку Лін'є Умарову. І більше про її історію, про те, власне, чому вони її утримують і які вигадані приклади вони для цього роблять, поговоримо з її братом. Азіз Умєров вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дуже дякую, що долучилися і погодилися розповісти про вашу сестру. Радий вас вітати. Я б спочатку хотіла, аби ви більше розказали про вашу сестру, взагалі, коли вона приїхала в Київ і, власне, чому вона вирішила поїхати через Росію та, і, власне, коли її затримали. Моя сестра переїхала в Київ у 2014 році з початком анексії. Тоді вона вчилася в школі. В подальшому поступила на навчання у Київський політехнічний інститут та здобувала освіту за напрямком хімік-технолог.
Після цього працювала вже не за спеціальністю, а була SMM-менеджером одного відомого бренду українського одягу. Так сталося, що в нас тато невиліковно хворий, у нього 4-та стадія онкології. І на початку грудня йому різко стало зле. Вона вирішила поїхати доглядати за ним, оскільки бойові дії не дозволяють зробити це напряму, вона вирішила окольними шляхами через Туреччину та Грузію. Перетинаючи кордон з Грузією, її затримали працівники Федеральної служби безпеки РФ, оскільки вона була єдиною людиною в тому автобусі, яка не мала російського червоного паспорту. Це була її принципова позиція, вона в 2014 році відмовилася його отримувати. Після цього вони почали дивитися її телефон, її комп'ютер і знайшли якусь інформацію, яка їй не сподобалась. Що саме там було, нам невідомо, але це могло бути будь-що. Будь-який пост патріотичний, будь-який номер телефону або донат на ЗСУ. Оскільки всі ми нормальні люди, всі підтримують Збройні Сили України і нинішні патріотичні рухи. Тому наразі Ліньє перебуває під вартою, її постійно продовжують сроки тримання по 15 діб. Це вже журналісти прозвали це нескінченними 15 добами. Оскільки, коли закінчується попередній срок, їй дають новий, і так вже 4-й раз, а до цього вона 3 місяці пробула в центрі утримання іноземних громадян взагалі безстроково. Наразі там відбувається фальсифікація кримінальної справи. В цьому нема жодних сумнівів. Це підтверджують і журналісти, і політичні діячі, і міжнародні організації, які цим займаються. Питання в тому, що цей випадок, він не має жодних прецедентів подібних, оскільки їх дії російських силовиків є настільки зухвалими, що вони не соромляться взагалі нічого. Коли Верховний суд за клопотанням адвоката відпускає її з-під варти, приїжджають 4 молодика в бусі, надівають їй на голову мішок, увозять в незнайомому напрямку і виписують протокол за злісну непокору працівникам поліції. Це випадок дуже зухвалий і жорстокий, на мій погляд. Тому моя сестра наразі вже 5-й місяць перебуває під вартою, і попереду ще важка робота над її звільненням, оскільки попереду ще кримінальні звинувачення, в цьому нема жодних сумнівів, що наразі відбувається фальсифікація кримінальної справи. Особисто моє бачення цього, що це інструмент залякування, оскільки в суспільстві вже набуло такого сталого значення поняття «гібридна війна», а наразі там відбувається гібридний геноцид українського і кримсько-татарського населення в Криму. Тому що окупанти будь-яким чином намагаються тиснути на мирне населення шляхом залякування, шляхом таких арештів, шляхом жорстокого поводження з мирним населенням, що є теж одним з видів воєнних злочинів. А вам за цей час вдавалося спілкуватися з сестрою? В якому вона взагалі стані? В яких умовах вона перебуває? Більше 5 місяців, бо розуміємо, що це все одно навряд комфортні умови для життя і здоров'я людини. Буквально позавчора відбулося судове засідання, коли моїй сестрі дали ще 15 діб арешту. Мої батьки були на тому засіданні, але слово їм не надали. Сестру заводили туди в кайданках, ще в зимовому одязі, в зимових черевиках без шнурків. Чи багато будь-яка нормальна людина витримала в таких умовах, я сумніваюся. Але моя сестра тримається, моя сестра сильна, моя сестра гідна людина. Чи є зараз або адвокат, або хтось, хто може хоча б, не знаю, подавати якісь апеляції на ці рішення, на ці нескінченні 15 діб?
Так, в нас є адвокат, який спеціалізується на таких політично мотивованих справах. Однак питання в російському судочинстві адвокат не має функцію захисника. Адвокат надає доступ до людини, і адвокат надає доступ до процесуальних документів, які відносно неї оформлюють. Тому покладатися на правосуддя нема жодних причин. Все треба наполягати на міжнародних інституціях, на тому, щоб міжнародні організації надавали допомогу, тиснули на країну-терориста і агресора з метою обміну сестри, оскільки жодного правосуддя і правди добитися неможливо. Зараз чи ви шляхом залучення жодних адвокатів. Чи ви вже зверталися в ті самі міжнародні інстанції або в українські та якісь профільні, не знаю, міністерства, те, що може допомогти просунути цю історію, підняти, дати ще більше розголосу цьому? Так, наразі моєю сестрою опікуються правозахисні організації. Крім того, її ім'я лунало на засіданнях ООН. Ескендер Барієв, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, проголошував про її ситуацію, про те, що це безпрецедентний випадок. Тому наразі триває процес довгої боротьби за звільнення моєї сестри. Сподіватися, що якнайшвидше ваша сестра і всі, хто незаконно утримується на території Росії, тимчасово окупованих територіях, повернуться додому. Дякуємо дуже, що долучилися і що поділилися історією вашої сестри. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Азіз Умєров, брат незаконно затриманої російськими окупантами Леньє Умєрової. І також ми, власне, почули про те, в яких умовах вона є, і про те, що на останні засідання суду її виводили ще в зимовому одязі, ще в зимовому взутті. І повноцінної комунікації немає, слова їй не давали. Але вона написала листа, і зараз ми можемо почути, що саме вона там розповіла. Друзі, всім привіт! Дякую вам за підтримку. На жаль, зараз у мене немає доступу до свого телефону та своїх соціальних мереж. Але адвокати передають вашу підтримку та теплі слова. Розказати всіх подробиць утримання наразі я не можу. Але все ок, бойовий дух не втрачаю. Сподіваюсь, зовсім скоро побачитись з вами дома, в Києві. Дуже хочу попросити вас надати розголос у цій ситуації, бо не дуже вірю у справедливе правосуддя. Боджек. Далі більше ми поговоримо про це з головою Кримської правозахисної групи. Ольга Скрипник вже є з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаємо вас. Доброго дня. Ми поговорили з братом Леньє, більше зрозуміли про те, що взагалі відбувалося, як вони комунікували. І, власне, він згадував про те, що правозахисні організації українські зараз також взялися за цю справу. От з точки зору права, що ви можете розповісти про ці затримання і про ці постійні продовження арешту на 15 діб? З точки стандартів прав людини і міжнародного права, тут однозначно є очевидна сфабрикована справа з політичних мотивів. Ми бачимо, що жодних підстав немає її тримати. Наприклад, якщо мова йде про ці 15 діб, які знову були повторені вчора. І тут, якщо подивитися, наприклад, матеріали справ і тих засідань, які є, то там теж можна побачити очевидну фальсифікацію. Наприклад, їй вже не вперше закидають непокору поліції, наприклад, те, що вона або непокора співробітнику ізолятора. Їй закидає те, що, наприклад, вона вже не вперше це було, що вона начебто не вийшла зі спеціального автомобіля, коли вони прибули до ізолятора або до суду. І на підставі цього складається протокол. Але водночас в тому ж самому ізоляторі, наприклад, є камери відеоспостереження, на яких можна побачити, що насправді відбувалося. Так само було з телефоном, коли її закидали те, що вона, наприклад, вчасно після дозволеної розмови телефоном в ізоляторі, начебто його не віддала. Але все було зафіксовано на відеокамери. Але суд не захотів розглядати ці матеріали і взагалі заплющив очі на те, що взагалі там є камери відеоспостереження. Тобто ми бачимо, що ізолятор, поліція, суди, вони всі разом діють на те, щоб сфабрикувати ці наступні 15 діб, які вже тривають насправді декілька місяців. Тому справу фабрикують однозначно.
от оця фабрикація, просто я намагаюся зрозуміти, і якщо ми можемо пояснити глядачам, чому це йде оце постійне продовження 15 діб? Тобто вони, я маю на увазі росіяни, чекають чогось, якоїсь її, не знаю, заяви, зізнання, або для чого взагалі це постійне продовження і постійне тримання людини під якимись такими вигаданими підставами? Поки ми можемо, в принципі, враховувати попередній досвід і робити висновки, але зрозуміло, що там ті ж самі ФСБшники нам не говорять реальних причин. Тобто, перше, що ми однозначно бачимо, що це затягування. Тобто, реальних підстав тримати її в ізоляторі нема, але справу фабрикують адміністративно для того, щоб затягнути час, щоб вона продовжила там перебувати. Які можуть бути підстави? Враховуючи, що до неї вже приходили ФСБшники, що у неї вилучили там банківські карти. Зараз офіційно родичам підтвердили, що ФСБ, не поліція, яка складає протокол, а ФСБ, у неї вилучили документи, в тому числі її паспорти, вилучені телефони, і все було вилучено саме ФСБшниками. Відповідно, тут можна бути якраз майже впевненими в тому, що ФСБ готує кримінальні справи. Але ФСБ, особливо в Росії, вони дуже люблять, знаєте, такі робити великі томи своїх кримінальних справ, де вони роблять там різні експертизи, там лінгвістичні експертизи, там техніки, телефону, будь-чого. І це все потребує часу, щоб склеїти такі експертизи, які роблять підконтрольні ФСБ установи, начебто науково-дослідницькі, але насправді вони так само інколи навіть ці установи взагалі в структурі ФСБ або в структурі Міністерства внутрішніх справ. І відповідно, я думаю, що вони готують зараз такий пакет документів, щоб потім все ж таки звинуватити її за кримінальними статтями. Інакше просто немає сенсу її тримати. Тобто, нащо робити ці постійні адмінки, тримати її по 15 діб, враховуючи, що ФСБ вже має документи по неї, вони вже з нею спілкувалися. Тобто ФСБ однозначно має якусь цікавість до неї, і враховуючи, що вона громадянка України, вона була єдина, хто була з паспортом громадянки України в цьому автобусі при в'їзді в Росію, то я думаю, що очевидним є те, що фабрикується саме кримінальна справа з політичних мотивів за такими доволі вже поширеними статтями. Це може бути шпигунство, це може бути там, я не знаю, диверсія, дискредитація російської армії. Цей блок статей, який Росія зараз закидає нашим громадянам в окупованому Криму, закидає громадянам, вивезеним з півдня, наприклад, України з новоокупованих територій. І так само вже є випадки, до речі, вони якраз стали більш поширеними саме в 23-му році. Це переслідування громадян України, які перебувають на території Росії, там з різних причин, які туди колись в'їхали там для роботи або до родичів. І зараз так само нам підтверджують теж деякі колеги, що саме переслідування громадян України в самій Російській Федерації, воно посилилось з 23-го року. Все більше стає оцих справ, начебто за шпигунство, начебто за співпрацю там з українськими спецслужбами і так далі. Тому я думаю, що це може бути такий загальний тренд. І вони просто готують матеріали, щоб оголосити її звинувачення за кримінальними статтями, на жаль. Бо інакше я просто не можу зрозуміти, які ще можуть бути підстави тримати пані Лінієв вже стільки часу, і саме ще й по адміністративним статтям. Я хотіла поговорити ще про публічність цієї справи, бо затримали її 5 місяців тому, але публічно про це і родина, і на рівні України почали заявляти лише за останні тижні. Наскільки може допомагати те, що про її справу пишуть, говорять на телебаченні, на міжнародній арені згадують її прізвище? Я думаю, що якраз родичі, в принципі, пішли доволі логічним шляхом. Тобто вони спочатку намагалися добитися якогось правосуддя, якоїсь правди там на місці, во Владикавказі. Вони думали, що дійсно, коли закінчиться, по-перше, тримання її в центрі для іноземних громадян, що її відпустять, але цього не трапилось. Потім були перші 15 діб, і, напевно, були сподівання, що все ж таки ця абсурдність має все ж таки закінчитися. Але вже коли стало очевидно після других 15 діб, що це точно затягується, то зрозуміло, що, в принципі, іншого шляху, як допомогти, пані Лінієв вже немає. Потрібен розголос і потрібна інформаційна підтримка. З декількох причин. Перше, це взагалі, щоб самі ФСБшники, російська влада знали, що
та її опікуються, що Україна за неї бореться. Це все ж таки убезпечує, наприклад, від того, що людина взагалі може зникнути, може стати жертвою насильства, тортур і так далі. Другий момент, він важливий на міжнародному рівні, оскільки ми зараз розуміємо, що це точно політично мотивована справа, то відповідно і звільняти ми її будемо не правовим шляхом. Нема в Росії правового шляху, і пан Азіз правильно сказав, що жодного правосуддя не буде в Росії. І не було вже останні 20 років. Тому у нас нема правових легальних якихось інструментів, які можна в цивілізованій країні використовувати, як справедливий суд, захист правовий і так далі. Цього не буде. Відповідно, у нас буде тільки політичний, дипломатичний інструменти звільнення. Для цього потрібно розголос, для цього важливо, щоб всі наші партнери знали. Зокрема, правозахисники підготували заяву, ми її вже оприлюднили. І ми звернулися, окрім країн, наприклад, Кримської платформи, це 61 країна, які входять до Кримської платформи. Окремо ми ще звернулися до президента Туреччини, пана Ердогана, якраз, щоб він теж впливав і, наприклад, вступив в перемовини з Російською Федерацією для звільнення, тому що ми знаємо, що Туреччина опікується долею кримсько-татарського народу, і вже були приклади, коли пан Ердоган мав перемовини з Путіним щодо звільнення Ахтема Чийгоза і Умєрова. Тому якраз це, в принципі, логічно звернутися до нього, і ми це зробили. І, тобто ми шукаємо шляхи, саме політичні, як можна вступити хоч якісь перемовини з Російською Федерацією. Або це може бути наші процеси обмінів, тому що ми знаємо, що був, наприклад, окремий процес і окремий обмін жінок. Більш того, ми бачимо, що в деякі обміни все ж таки Росія зголошується включати цивільних заручників. І, власне, пані Лініє є цивільною заручницею, тому що жодних підстав легальних для її утримання нема. Вона не скоювала злочини. Відповідно, вона заручниця і в рамках агресії. Тобто вона так само може бути включена в обміни. Але для цього треба, щоб про цю справу було відомо максимально і для нашої влади, і для інших партнерів. Тому ми якраз шукаємо цей розголос. І ще один важливий момент – це підтримка самої людини, яка знаходиться за ґратами. І ми бачили листа від Лінії. Це важливо. Вона чує це все. Це все одно до неї доходить інформація, коли вона бачить, що Україна опікується, думає, що про неї говорять журналісти, що про неї говорять інші люди, не тільки її родина. Це насправді дуже важливо. Вчора був день народження пана Нарімана Джеляла, який за ґратами в Сімферополі. І якраз він теж там передавав листа, де говорив, що він відчуває цю підтримку. І його дружина, пані Лівіза, говорила, що підтримка, яка йде з України або з інших країн, дає теж їй сили рухатись далі. Тому це також важливо для того, щоб підтримати дух, щоб там не зламатися. Пані Олі, у нас ще є буквально 30 секунд, але я хотіла запитати, бо різне може бути. Я розумію, що зараз українці можуть все одно так само до хворих родичів виїжджати. Чи є взагалі якісь поради для тих, хто вимушений поїхати або їхати через територію Росії, аби уникнути такої ж сфабрикованої справи? Перша порада – це дійсно максимально без емоцій оцінити ситуацію, чи дійсно вам треба їхати, чи от прям неможливо це відкласти. Ми їдемо в країну агресора і все. Це ворог, однозначний ворог, який нас вбиває. Тому це перше, що треба тримати в голові, що це не держава, де це просто ворог, в якій не існує жодних правових рамок, яка просто вбиває дітей і так далі. Тому ви, як, наприклад, доросла людина, взагалі значення для Росії не маєте, тому що вона може вбити просто дитину. І ми знаємо про сотні і сотні вбитих дітей. Відповідно, треба розуміти в голові, що це держава-вбивця. Жодних цінностей людського життя для неї нема. Їдучи туди, ви потрапляєте в капкан, з якого шансів повернутися дуже мало. Навіть якщо ви нічого не скоювали, ви нічого ніде не писали, ви громадянин України. Цього достатньо, щоб вас вже ненавидили. У нас війна, справжня війна, яка триває 9 років. Це перше. Треба точно зрозуміти, чи немає інших шляхів, щоб відкласти, наприклад, цю поїздку. Друге, якщо немає інших шляхів, то це точно перевірити телефони, видалити все, що можливо, заблокувати соціальні мережі, видалити з соціальних мереж, тому що все одно вас знайдуть по соціальним мережам. Краще заблокувати взагалі ваші акаунти, фотографії, будь-які переписки, будь-які меседжери. Це все перевіряється на кордоні. Далі донати. Однозначно донати можуть сприйматися і бути підставою для того, щоб підтримувати справу за дискредитацію російської армії або взагалі навіть там інші кримінальні статті, як там шпигунство, підтримка тероризму і так далі. А ми майже всі маємо додатки «Дія», ми маємо «Приват», і у нас там просто вшиті опції донатів.
Ось тому, в принципі, взагалі складно знайти людину в Україні, яка не має жодного зв'язку з тим, що відбувається в Україні, жодного зв'язку допомоги з армії або гуманітарних питань. Це все може бути формальними підставами для відкриття кримінальної справи. Ще що важливо. Росія завжди шукає людей, яких можна завербувати. Вас можуть просто затримати для того, щоб спробувати завербувати, дати вам якесь завдання. І тому, в принципі, просто перебування на цій території – це загроза. Якщо ви там, то точно перевірте всі гаджети, точно все видалити. Да? Маєте телефон, кого ви можете звернутися. Це не тільки ваші родичі. Бажано адвокат, правозахисна організація, які можна терміново повідомити, що з вами щось трапилось. До того, як у вас заберуть телефон. Зазвичай їх потім забирають. Чітко повідомляти по можливості, де ви знаходитесь. Я під'їжджаю до такого КПП. От зараз під'їхав, я там 5-й в черзі, я в такому автобусі, номер автобуса такий. Будь-які дані, які допоможуть вас знайти. Тому що дуже часто люди стають взагалі зниклими безвісті. Особлива небезпека для чоловіків. Це однозначно. Для більшості чоловіків, в принципі, нема шансів, щоб ФСБ до вас там не пред'явили хоч чогось, ким би ви там не були. Однозначно, якщо є попередній військовий досвід, служба в армії, участь в АТО, це точно будуть затримані. Тому, в принципі, це мінімальні такі поради. Але головне не їхати. Тобто це єдине, що може убезпечити. Все інше, це нічого вже не гарантує. Навіть якщо ви почистите телефон, це теж не гарантія. Гарантія – це тільки одна – не потрапляти на цю територію. Якщо вже потрапили, то хоча б той мінімум, про який я сказала, треба зробити. Але, знову ж таки, це не гарантує безпеки. Та розуміємо, вкотре повторюємо, що права на території Росії не діє і його немає. Дякую вам дуже за рекомендації. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник була з нами на зв'язку. Нагадую, що передивитися цей ефір можна на наших діджитал-платформах «Суспільний Крим», а ми ж з вами побачимося вже наступної суботи.